Аудит Еці-магазину художника. Головні помилки в ключових словах-тегах на головній сторінці. Та що не можна писати в тайтлу. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Вітаємо Ірину, вітаємо її чудовий магазин з картинами, з живописом, тварин, пташок, природи. Ось такі неймовірно чудові картини, яскраві у Ірини. І допомагаємо їй налаштувати Еці-магазин. Друзі, нагадую, тайтл Еці-магазину, заголовок Еці-магазину, те, що ми пишемо під назвою Еці-магазину, мають бути головні ключові слова того, що ви продаєте. Якщо ви хочете написати якесь гарне повідомлення, дивіться, який у Ірини красивий банер, який він гарний, можна підняти назву Еці-магазину і можна меншими буквами написати те речення, яке дуже вам дороге. А ось тут, то, що я виділила синім кольором, ви маєте через кому, через пробіл написати те, що ви продаєте. Друзі, дивимося, що Ірина заявила як головний ключовий запит Еці-магазину. Ось він, вона вказує його. Якщо ви заявляєте головний ключовий запит Еці-магазину, то ви маєте його пропрацьовувати, проробляти в Еці-секціях, в лістингах, в описі в About на головній, в часто задаваних питаннях. І ми дивимося, що по секціям у Ірини інші ключові запити. Bird painting, wall art, так, і wall art вона часто пропрацьовує. І дивимося далі з вами швиденько нижче, що в About, який ключовий запит на першому місці в заголовці в підписі фото, ось де неймовірно увагу звертає пошуковики. У Ірини тут третій ключовий запит Original Paintings. У Ірини не підписані фото, а потрібно підписати головними ключовими запитами Еці-магазину. Потрібно додати фото, як ви пишете картини, якщо ви художник, тобто доказати, що ви робите хендмейд. А ось це фото, там, де вона стоїть, а за нею картина, неймовірна, я вважаю, для лістингів, для першого фото, для лістинга. Коли ви стоїте поряд з твоєю картиною, на фоні вашої картини, ви держите свою картину, видно розмір цієї картини. Це також дуже важливо для Еці. По тексту, що пропрацьовує Ірина, четверті ключові запити – Animal Paintings, Bird Paintings, Flower Painting. А що вона пропрацьовує в часто задаваних питаннях? А нічого. Часто задавані питання в заголовку та в самому описі мають бути головні ключові запити Еці-магазину. Тобто у вас ось тут має бути в заголовочку і ось тут по цьому тексту зустрічатись головні ключові запити вашого Еці-магазину. Ось така має бути зроблена робота. Що робити? Поліпшити ось це все, що написано. Визначитись, які головні ключові запити Еці-магазину. Щоб визначитись на 100%, які головні ключові запити Еці-магазину, ми дивимося з вами в Google Ads США, що ви використовує Ірина. Вона використовує на перших місцях низькочастотні ключові запити Original Art Painting від 100 до 1000, потім Original Paintings, оригінальні картини від 100 до 1000. Це означає, що в Google США в пошуку шукають від 100 до 1000 разів. Bird Painting, Animal Paintings від 1000 до 10, а Wall Art, так, настінне мистецтво – це найбільш високочастотний ключовий запит від 100 до мільйона. Дивіться, ось цей високочастотний ключовий запит, насамперед, він доволі хороший. Якщо ви хочете пропрацювати один із високочастотних ключових запитів по вашому товару, ви можете пропрацювати його. Але звертайте увагу, настінне мистецтво – це не просто високочастотний ключовий запит, це ще загальний ключовий запит. В нього входить усе настінне мистецтво, тобто роботи з дерева, роботи з акрилу, ще якісь фігурки на стіні, ще щось. Не тільки картини, які пишуть художники. Майте це на увазі. Ви будете боротися в видачі за увагу ще інших людей. Не тільки тих людей, які шукають там картину маслом, картину акрилом, а й інші. Тобто просуватися, пробиватись по цьому ключовому запиту буде важче. Але якщо ви хочете його пропрацювати, то ви маєте з ним працювати. Тобто, якщо він у вас головний ключовий запит, то він у вас має бути ось тут стояти, на першому місці, ось тут стояти часто, а в секціях Еці-магазині на першому місці, в лістингах часто додаватися на перших місцях, а в About він має бути і в заголовку, дивимося,
там, де Ірина з картиною, і в заголовку, і в описі товару на перших місцях, і в часто задаваних питаннях він має пропрацюватись на перших місцях. Що має бути? Ось дивіться, ми з вами передивилися головну сторінку Ірини. Ми з вами не зрозуміли, який один, самий головний ключовий запит. Якщо цього не розуміє пошуковик, ваш Etsy-магазин буде погано просуватися. Йому потрібно здогадуватись. А вам, як продавцю Etsy-магазину, як продавцю будь-якого інтернет-магазину, не потрібно цього робити. Вам потрібно написати на головній сторінці чітко, ясно, що ви продаєте, і показати це всією головною сторінкою, усіма текстами, які написані на головній сторінці. Оце надважливо. Друзі, які є помилки в лістингах? А дивимося про лістинги. Ось цей чудовий лістинг з такою чудовою яскравою картиною, написаний заголовком по-новому. Написаний це заголовок доволі добре. Сама структура заголовку. Але звертаємо, яка неймовірно важлива помилка, що не можна робити. Дивимося сюди. Digital painting. Що означає digital? Digital означає, що ви продаєте digital товари. Тобто товар можна загрузити. Листаємо далі. Дивимося, що це ручна робота, що це розміри, що це фізична, що це папір, що розмір ось такий-такий. І дивимося, що ніякого діджитал-товару до цього лістинга не додається. Тобто ви можете вводити в оману покупців. Звертаю вашу увагу, друзі, ніколи, ні в якому разі не потрібно зараз на даному етапі писати в заголовку те, чого у вас немає лістинга в лістинзі, те, чого ви не продаєте. Можливо, це якийсь матеріал, можливо, це якийсь вид, можливо, це якась робота. Тобто в тайтл, в описі, в 13 тегах ми не маємо писати права, чого у нас немає. Це підкреслювали на Etsy App. Якщо ви вводите в оману продавців, вірніше, покупців, як продавець на Etsy, то ваш лістинг може бути заблокований. Навіть магазин може бути заблокований, якщо це помітять і там докажуть менеджери Etsy. Зверніть на це увагу. Друзі, якщо ви продаєте діджитал товари, подивіться на мій приклад. Ось моя книга. Тут загалом, коли я заходжу інкогніто, ще є позначка, що це діджитал товар. І оцей діджитал товар, і тут пишеться діджитал download, діджитал файл types, файли, які типи файлів. І дивимося, тут мій опис іде великий, він закритий, і далі йде доставка, delivery, instant download. Тобто Etsy усіма силами показує, що це діджитал товар, що ви його маєте загрузити. Є позначки, є помітки від Etsy. Тобто, якщо ви продаєте якийсь вид товару і вас цього немає, то ви ніколи ні в якому разі не пишете це. Ще пам'ятаємо про заповнення всіх 10 фото, заповнюємо, фотографуємо елементи, деталі, щоб було 10 фото, це обов'язково. Відеоогляд плюс відеоогляд додаємо обов'язково. А у Ірини в деяких лістингах є, в деяких лістингах немає, але заповнюємо 10 фото плюс відео, це плюс для вашого просування. Написали це. Далі дивимося, що ми ставимо на перше місце. На перше місце ми завжди ставимо головний ключовий запит лістингу. Якщо ви продаєте ось ці товари, watercolor painting, то це має бути головний ключовий запит, він має постояти на першому місці, а далі white host painting, там і далі пояснення на другому місці. Тобто зверніть на це увагу. Поставили головний ключовий запит в тайтл на першому місці, маємо його поставити і ось тут в описі товару на першому місці. Дивимося, ось сюди, ось тут він має бути написаний. І в 13 ключових запитах він також має бути на першому місці. Якщо у вас ключовий запит головний по цьому лістингу, ось цей, watercolor painting або host painting, то ви вибираєте і пропрацьовуєте ось цей перший, а host painting – другий ключовий запит. Ось це по картині. Слідуюча помилка, що може бути, ось що я знайшла. Друзі, зверніть увагу, пропрацьовуєте фламінго пейнтінг, ключовий запит, інший ключовий запит, він має бути у вас на першому місці, знову ж у тайтл, у заголовку. І в описі, друзі, ось такі чудові квіточки можна писати і малювати в соціальних мережах на першому місці. В тайтл, в заголовку, в описі товару, в Etsy ні в якому разі ось ці квіточки-зірочки в лістингах на першому місці. На Etsy 150 перших символів в описі товару індексується, перевіряється пошуковиками. Друзі, ви збиваєте ось цими зірочками, квіточками, сердечками на першому місці –
пошуковики. Хочете їх додати? Додайте всередині, в кінці тексту. Зверніть на це увагу там клієнтів, на щось інше. Але на першому місці це заголовок. Не можна ні в якому разі писати ось ці додаткові символи. Зверніть на це увагу. Ще одна деталь. У Ірини в описах товару я помітила, що описи дуже схожі. Особливо, наприклад, перше речення. Ні в якому разі не потрібно так робити. Це помилка. Ось ці зірочки-квіточки. Одне і та сама фраза, одне і те саме речення, воно занижає лістинги у вас у видачі. У вас до кожного лістинга ідеальний варіант – це оригінальний опис, свій, різний. І у вас до кожного лістинга має бути свій, як рекомендували Etsy SEO-керівники на Etsy App. Має бути з цим ключовим запитом написано title в заголовку лістинга, потім заголовок в описі товару, але не такий самий, а інше речення, але з прикладом, з додаванням ось цього ключового запита. І потім ось цей ключовий запит має бути першим у ваших 13 тегах, яких ви пропрацьовуєте. У чудово Фламінго Пендінг, у Ірини тут правильно. Друзі, якщо щось не зрозуміло, напишіть, будь ласка, під відео. І що тут не має бути? Тут знову не має бути слова «діджитал». Якщо у вас немає «діджитал», то у вас немає права його бути. Дивимося тут, якщо Ірина хоче відцифрувати, продавати свої товари, продавати свої картини як діджитал-товари, це будуть інші лістинги, це будуть інші ключові слова, це будуть інші набори тегів, це будуть інші заголовки, це будуть інші описи. Тобто, якщо ви продаєте і фізичні товари, картини, і діджитал товари, картини, це у вас будуть різні напрямки, різні ключові слова, різні набори тегів, різні описи. Зверніть, будь ласка, на це увагу. І дивимося, що ще можна сказати, що ще можна додати. І ось це, друзі, ще звертаю вашу увагу. Я розумію, коли у вас молодий Etsy-магазин, ви хочете пропрацювати вашу назву. Але на даному етапі, коли ви тільки розпочинаєте, вона просто в тайтл займає ваше місце. Дивіться, заголовок, тайтл лістингу, і одразу йде назва вашого Etsy-магазину. Вона, з однієї сторони, помітна. Важливіше, на мій погляд, коли ви пропрацьовуєте, продаєте товари, по яким важливі розміри, інколи розміри, по розмірам люди шукають товари. Розмір і, наприклад, oil painting, розмір і, наприклад, літнє плаття. То ось таким чином ви можете додати, ще просто пропрацювати на цьому місці ще якийсь певний ключовий запит, який ви можете додати, з яким можете працювати. Друзі, звертаю вашу увагу, вибачте, я вже перевірила для Ірини ключові запити, що вона використовувала. В Google США Original Art Painting від 100 до 1000 – це низькочастотні ключові запити. Bird Painting, Animal Painting – в місяць люди використовують для пошуку від 1000 до 10 тисяч. Wall Art – настінний живопис від 100 тисяч до мільйону. Ось це головний ключовий запит по мистецтву. Ми дивимося з вами, що wall art, якщо Ірина хоче пропрацювати його, то на першому місці в тайтл Etsy магазину, в секціях, в About, пам'ятаєте, має бути саме він. І в часто задаваних питаннях, і по тексту, і в часто задаваних питаннях ось тут, в заголовку. Потім у відповіді має бути також він, часто повторюватись. Що це дає? Ваша задача – взяти декілька ключових запитів, пропрацювати, показати пошуковикам, що насамперед ви продаєте, щоб було легко, зрозуміло, ясно будь-якому пошуковику зробити висновки, кому, як, по яким ключовим запитам показувати ваш Etsy-магазин. Потім далі дивимося. Ще що важливо? Якщо ви вирішили пропрацювати якийсь високочастотний ключовий запит, зверніть увагу, чи він у вас базовий, чи він у вас загальний. Дивіться, настінне мистецтво включає не тільки картини, а воно включає інші роботи з дерева, не тільки живопис, не тільки те, що робить Ірина. Тобто ви будете боротися за увагу ще більшої кількості людей. Конкуренція буде більша, і коли ви будете пропрацьовувати цей ключовий запит для реклами, то ціна, можливо, буде вища по клікам. Зверніть на це увагу.
Дивимося ще на ключові запити. Друзі, ще що буває цікаво, що мене інколи дивує. Дивіться, Ірина продає картини. Це акриловий живопис, живопис олійними фарбами, акварельний живопис. Але майже по всьому магазині вона, та навіть у лістингах, вона ось ці ключові запити рідко використовує. Друзі, зверніть увагу, в Google США акрилік пейнтінг від 10 до 100 тисяч, ойл пейнтінг від 10 до 100 тисяч, ватерколор пейнтінг від 10 до 100 тисяч. Люди дуже часто, дуже, скажімо так, щомісяця використовують для пошуку ось ці ключові запити. Так що, якщо ви хочете пропрацювати те, що використовують люди, звертайте увагу і на високочастотні, і на середньочастотні, і низькочастотні ключові запити. У Ірини частина, дивіться, ми бачимо з вами прогалину, так? Ось цей високочастотний ключовий запит, а ось ці ключові запити, вони в неї по магазину використовується дуже-дуже рідко. Так що звертаємо увагу її на цю роботу. Висновки. Що потрібно зробити для магазину, для того, щоб він краще просувався? А визначитися з головними ключовими запитами Etsy-магазину. Додати їх в тайтл секції, опис лістингів, додати в About. Додати, друзі, якщо у вас ще одне попередження, у вас є дуже гарне пояснення, є дуже гарне речення. Дивіться, які чудові у Ірини банера. Можна ось на цьому банері підняти назву наверх, а більш мілкими буквами написати ось це речення, яке для вас дуже дороге. Звертаю вашу увагу, але в тайтл саме Etsy магазину має бути написані ключові слова тих товарів, що ви продаєте. Якщо Ірина вирішить пропрацьовувати, а в неї вже магазин, я маю надію, проіндексований по Wall Art, то це має бути у неї на першому місці ключовий запит. А ось ці ключові запити – акрилік пейнтінг, ойл пейнтінг, watercolor painting, деякі з них, та, наприклад, bird painting, animal painting, flower paintings, мають бути на другому та третьому місцях. Звертає на це увагу. Це по цьому. Що потрібно ще зробити? Перевірити всі свої лістинги, подивитися, чи немає, чи не закралося щось випадково, те, чого ви не продаєте в описі. Якщо у вас немає діджитал-товару в цьому лістингі, то і назви не має бути. Ірині ще потрібно передивитися всі лістинги, подивитися на предмет того, чи є на першому місці головний ключовий запит лістинга, відредагувати свої тексти, подивитися, чи в текстах в описі товару є на першому місці ключовий запит. Також можна головний ключовий запит лістинга використовувати в підзаголовках, коли у вас доволі великий текст, і попрацювати з тегами, з 13 тегами, які описують і показують, що саме ви цим лістингом продаєте. Ось це потрібно поліпшити. Друзі, для тих, хто дивиться відео аудит, я вас запрошую переглянути, перечитати книгу про Etsy SEO. Вона є українською, російською, якщо ви ще погано розумієте українську. І якщо у вас будуть запитання під цим відео, напишіть їх, будь ласка. А Ірині бажаю продавати ось такі неймовірно милі, чудові картини більш активно, щоб в неї продажі пішли і були настільки великими, що вона не встигала писати свої чудові картини в своєму Etsy-магазині. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!